вітання. 22 червня Верховна Рада внесла зміни до деяких законодавчих актів України щодо запровадження гуманного ставлення до тварин. Зокрема, буде істотно посилено покарання за знущання над бездомними собаками та котами. Для таких правопорушників передбачено арешт терміном до 6 місяців або обмеження волі від 3 до 8 років. Втім, задля максимального правового регулювання цей законопроект потребує повторного розгляду. Відбудеться це незабаром, а ми тим часом разом із гостями студії поговоримо про те, чи дійсно такі кардинальні заходи актуальні та якими є очікування зоозахисників від втілення положень документу у життя. Отож, до студії ми запросили голову громадської зоозахисної організації під егідою, завідувачку стерилізаційного центру Тамару Лук'янчук, волонтера зоозахисного руху Галину Рудович та юриста Аллу Гуріна. Доброго вечора. Доброго вечора. Скажіть, будь ласка, як давно, як довго зоозахисники очікували таку потужну підтримку у вигляді законодавчого акту? Ну, я думаю, що з того моменту, коли в 2006 році ще був прийнятий закон проти жорстокого поводження, вже тоді були надії на те, що зміниться щось в плані покарань за жорстоке знущання над тваринами. Але, на жаль, тільки вже в Рівному відстріл офіційно був заборонений аж у 2012 році, в деяких містах ще пізніше. Тобто, відстріл офіційно заборонений. Так, з 2012-му, при тому, що закон прийнятий був у 2006-му. Тому що для того, щоб повністю виконати, стати, скажімо так, на гуманні рейки, знадобилося тоді ще скільки років, тому що не була створена структура, яка стала би альтернативою для відстрілу. Тобто, потім вона була створена, стерилізація і прилаштування тварин, і відстріл був заборонений. Тобто, пройшло вже 10 років, фактично, вже 11-й рік іде, після того, як був прийнятий цей закон, але, на жаль, зоозахисники на практиці так і не бачать, щоб цей закон працював. Тому що безліч випадків жорстокості, просто невимовної по відношенню до безпритульних і собак, і котів. От. І ніхто практично не покараний. При тому, що багато заяв, при тому, що багато є кричущих фактів, і він не працює. Тобто він є на папері, але в реальності довести знущання чи вбивство практично неможливо. А чому так? От, можливо, ви скажете. Ну, справа в тому, що, як сказала пані Тамара, закон про захист тварин від жорсткого поводження не урегульований із адміністративним і кримінальним законодавством. А саме відповідальності, які прописані в законі про захист тварин від жорсткого поводження, стаття 18, 20, наприклад, 24, 25, не врегульовується із статтєю закону 86 Кодексу про адміністративні правопорушення і статтєю 299 Кримінального кодексу. Попросту можна сказати, що закон цей не діє і відповідальність не є надто великою, що не лякає людей. Якщо є випадок жорстокого поводження, справу порушили, але… Так. Але хто має складати протоколи? Сам механізм налагодження процесу підведення до відповідальності немає. І такі незначні штрафи, як були передбачені статтею 89 адміністративного кодексу, від 153 гривень до 357, абсолютно не лякає людей. Але такі штрафи накладались. Тобто здебільшого переважала у нас все-таки адміністративна відповідальність, адміністративна, так? І переважає зараз. Так, так. Попередження і невеликі штрафи. Я от хочу, юриста, таке запитання. От багато випадків, коли поліція викликається, там вбили жорстоко тварину, і починається там внесення в реєстр досудових, там ЄРД, тобто все робиться по процедурі, потім на якомусь етапі все закривається, тобто розслідування не доходить. Чим це обумовлено? Тим, що поліція не хоче цього робити, чи тим саме, що вона не може правильно дотриматись процедури, щоб довести справу до кінця? Чим? Тому що багато таких випадків, і це не має ні продовження, ні закінчення. Результатів немає. При тому, що є реально там труп собаки тої же, або ж знають навіть людей, які знущалися, але нічого не можна довести. Чим це можна пояснити? На мою думку, це якась правова колізія в законодавстві, де чітко не прописаний механізм, як воно має бути і як воно має відбуватися. Я вже сказала, що саме закон, який є базовий,
не узгоджений із відповідальністю адміністративною і кримінальною. Нема чіткого розмежування, за що штраф, за що покарання до арешт до 6 місяців. Немає чіткого розмежування. Потрібно чітке розмежування. За що штраф, а за що має бути позбавлення волі. Тобто і оцей новий так, законопроект, він передбачав уже от, всі ці механізми мали би бути враховані. Так, чітке розмежування адміністративної і кримінальної відповідальності. Тому чому ж він все-таки потребує повторного розгляду і чому, які розбіжності між авторською редакцією Немировського та тим, що прийняли? Справа в тому, що ухвалений законопроект із правками, він стане на сьогоднішній день, якщо він набере чинності, він теж буде не діяти, тому що... Він буде тільки на папері. Теж буде тільки на папері, тому що всі ці статті, які прописані, всі ці правки, вони не наберуть життєвого якогось досвіду. І потрібно детальніше якраз тими правками, які були запропоновані, більш детальніше розглянути їх, переголосувати, на мою думку. Ну, звичайно, це обурило всіх зоозахисників по всій Україні. Так, очікується пікет, наскільки я розумію. Будуть, ну, Немировський сказав, що будуть пікети на підтримку, чи не будуть. Абсолютно це не має значення, тому що він все рівно буде доводити до кінця, тому що йому не дали прочитати свою редакцію під час голосування. От, то, ну, він переконаний, що якби дали прочитати, то ну, результати якби голосування було б інше, або був би саме проголосований його варіант, його редакція. Тобто, і якщо той варіант затвердять, все те, про що я говорила на початку програми, чекає правопорушників, воно вони не справді... дасть результату. Ні, якщо повторне буде розгляд. Повторне, так. Повторне. Вже можна буде працювати, так? Так. Ну, сподіватися на те, що, можливо, вже буде. От мені стало цікаво, ми говоримо про те, що випадків багато, так, жорстоко поводження справ дуже мало порушується і відповідно дуже мало доходить дуже мало доходять до суду. За всю історію незалежної України чи не єдиний київський док-хантер отримав аж 4 роки, при тому, що максимальна яка відповідальність кримінальна за діючим законодавством? Алло? До 6 місяців арешту. По законодавству до ухвалення нового законопроекту. Там були, напевно, якісь обтяжуючі умови? Ну, чи... По передбачуваному новому законопроекту позбавлення волі до 8 років по кримінальному кодексу. Ну, будемо сподіватися, що все-таки його приймуть, так, у тому варіанті. Коли сподівалися, що приймуть взагалі закон 2006, ми його прийняли. Поступово, я думаю, що він буде прийнятий. Чому, якби зоозахисники стали працювати над цим розробкою цього ну, законопроекту, тому що видно всі ці роки, що закон окремо існує, жорстокість окремо існує, воно ніяк не пересікається, ніякого покарання ніхто не отримує. А ще цікаво, от один з київських захисників пояснює це ось так, що проблема в тому, що в юриспруденції розмито прописано, що таке жорстоке поводження, я цитую його, тому поліція та суди не можуть повноцінно працювати по цій статті. Ну, невже жорстоке поводження можна по-різному тлумачити? Це саме про те, що я і говорила напередодні. Чітко розмежування, чітко визначення, неузгодженість між законом про захист тварин від жорсткого поводження. І саме в кримінальному і адміністративному визначення термінів, що таке жорстоке поводження, що таке правила утримання, що, за що відповідальність, коли тварину викинуть на вулицю. Це є відповідальність адміністративна, кримінальна, чи це порушення правил утримання тварин. Ось оце саме про це й говорив. Тобто термінологія, бачите, так, можна, тут можна гратись так, довго, так? Так. От зустріла нещодавно такий випадок в інтернеті, що в Криму хтось, маючи маленьких лаяк собак, от бізнес такий запровадив, фарбує цих собак в рожевий блакитний колір, і він їх продає вже кольоровими. Оце жорстоке поводження з твариною? От Тамару, Галину. Звичайно. Це ми говоримо про те, звичайно, про жорстоке поводження, воно може бути різним. Так? Звичайно. Можна калічити тварину, а можна от в такий спосіб. Звичайно. Так, як і в цирку. Тварина цього не хоче. І вона не може себе захистити від такого свавілля господаря. Як може бути природна форма рожева, голуба чи там, ще яка там. Це насильство над тою маленькою
тваринкою, яку вимазують. А хто, де гарантія, що ця фарба не шкідлива взагалі для цієї тварини? Добре, якщо її потім можна відмити, да, цю фарбу. Ні, ця фарба не змивається, ну це вже так от якби поставлено на потік, такий ну, от бізнес. То ви тільки ну, бачите, це теж має бути прописано, значить, в законі. Ви навіть і таке має бути прописано. Має бути, інакше не зможе. Ми просто говоримо про жорстокість як таку, ну от як її можна по-різному. І жорстокість, коли тварина багато років жила в будинку, а коли господар помирає, її викидують родичі на вулицю, і все. І ніякої відношення до цієї тварини вони не мають, не хочуть бачити, що ця тварина сидить з хворими і голодними очима під під'їздом в дворі. Можливо, хтось дасть їсти, а може хто не дасть. А далі як буде, як зима? Де вона знайде прихисток, де вона зігріється. Нещодавно був такий випадок в селі Ремель. Мені повідомили мої друзі, вони проїжджали через це село 1 травня. Вони побачили собаку, запутану повністю проволокою. Проволокою. Тобто вона сама не могла заплутати? Собака так не запутається. Собака була запутана від шиї до задніх лапок, по тулубу, так як в корсеті. Проволока була, в'їлася тварині вже в шкіру, вже там були рани, вже вона вжилась під шкіру. Тварина могла ходити, тварина могла, але в холодну пору року вона не могла ні скрутитися, щоб зігрітися, ні лягти так, як. От вона могла ходити, ну от така якби, і не вбить, не вбили, і жить не дають. Це мені повідомили мої друзі, це 1 травня. 2 травня вони зверталися до деяких так називаємих зоозахисників, які відмовили, вони позвонили до мене. 3 травня ми звернулися до Тамари Анатоліївни, до її працівників. 3 травня вже були, виїхали люди туди, на це село, відловили цю собачку. Вона людям не довіряла, вона втікала від... Їсти її кидали, вона їла, а так, щоб вона підійшла, щоб далася себе розпутати, вона вже не довіряла людям. Прийшлось приміняти тих засоби, транквілізатори. Зняли цю проволоку. Наш працівник, наш Віктор, він взагалі, може, недобре стало. Він бачив всякі випадки, але те, що він побачив на цій собаці. У нас є відповідні фотографії, у нас є задокументовано все. Тварина зараз у вас? Ні, вона там живе, і годує все, вона жива залишилася, так, слава Богу. Да, собаці надали допомогу, зняли цю проволоку, обробили рани, повколювали, їздили пару днів, кололи в неї антибіотики. Все, собака зараз в хорошому стані. Уже там нею трохи опікуються. І ті люди, які опікуються, розказали, що такий є мешканець один, села Ремель. Він ставить капкани, де він захоче. От. Він не дивиться, чи це мисливський сезон, чи не мисливський, чи може там взагалі там люди ходять, діти ходять. Він собі де хоче, там ставить капкани. Ця собачка попала туди, цей капкан. Це було, напевно, восени. А тобто він на дичину ставить, так? Та хто його знає, на що він там ставить. Ставить і ставить. Собака в ліс не піде. Тобто вона собака соціалізована, вона ходить там, де люди. Тобто капкан був поставлений там, де могли ходити і тварини, і діти, і люди. Туди могла попасти не тільки тварина, туди хто угодно міг попасти, цей капкан. То замість того, щоб достати ту тварину з того капкана, він її обмотав тою проволокою. Щоб усугубити її життя. Страждання посередині. Да, це було нанесеться, щоб воно спричиняє її страждання, причинялися от іменно ці окови, ці. Представте, зима, собака мало того, що без хазяїна, їй навіть лягти десь і зігрітися, щоб скрутитися клубочком. І це ще дивом, що вона пережила зиму, да, таку вона, холодну. Так, бо і вона не могла навіть зігрітися. Вона... Добре, відомий винуватець, кривдник. Відомий, да. І що? Звернулися до участкового. Так. Участковий нікого ні з ким не спілкувався. Прийшла відписка, нічого, ніхто не підтверджується, такого випадку не було, все, нічого, він не захотів навіть розглядати. Скільки раз ми дзвонили йому, він трубочку не брав, цей участковий. Ми повторно 29 травня подали знову нову заяву в райвідділ, розглядав Віктор Петро Павлович, розглядав. На даний момент ми не знаємо, який результат його роботи.
як і чим воно, нам ніхто нічого не повідомляє. Тобто ми маємо таку підозру, що знову це діло не буде доведено до логічного завершення. І при тому, що якби очевидний є, кривдник, винуватець є, свідки є, факти є, фотокарточки є, а результату немає. Чи міліція не хоче, чи наша поліція, працівники поліції не хочуть працювати, чи не можуть, чи взагалі там невідомо, хто це той винуватець, хто він такий, на якому він рівні там себе веде, що... Ну, це тоді виходить, що це свавілля. Тамара, от у вашій практиці, от скільки випадків, що ви знаєте, що от винуватці притягнуті до відповідальності, хоча б до адміністративної? Не знаю, в моїй практиці не знаю таких випадків, щоб були притягнуті. Нічого не можна, нічого не до... В моїй практиці, от в Рівному, я таких випадків не знаю. Тобто, але реально винуватці, от, наприклад, чи багато випадків, ви на початку говорили, що багато випадків, жорстокості зустрічали? Багато, але бачите, питання, в нас в основному якби зводиться до отруєнь, це найбільше, на першому місці в нас йдуть отруєння. Ну, от були пару випадків, які всім відомі в Рівному, що спалені були цуценята, ніхто не притягнутий, хоча ніби вийшли, я потім цікавилась в міліції, ніби вийшли там на підозрюваних, це якісь взимку, підлітки так? були в підвалі, да, тоді на Північному, ніби були підозрювані, але кажуть, вони не признаються. Тобто вони не признаються, ну, якби ця справа закінчилась нічим. Так само ця зарізана собака була біля РДГУ, там теж були, ну, якби підозрювані люди бачили це, вона теж закінчилась нічим. Ну, тобто немає. Я кажу, чому іде ескалація? Це в Рівному ще більш-менш, я читаю, що робиться в інших містах, це взагалі волосся дибким стає, що робиться. Ця ескалація от жорстокості, вона фактично і є наслідком того, що ніхто не покараний, страху немає абсолютно всіх людей. Про любов ніхто не каже, про те, що людина, люди, які можуть таке робити, що в них може бути якісь людські нормальні почуття, ніхто не каже, але страх покарання їх би якось би стримував, і можливо вони би задумувались якось, що є інші шляхи вирішення от проблеми. Тим більше, що знущаються, як правило, не над агресивними собаками, не над тими, які шкоду якусь становлять, а над мирними, ручними, абсолютно ласкавими, які не можуть захиститися. Розумієте? Я ще розумію, коли починають казати, о, там зграї, агресивні. От, агресивних не чіпають. Беруть їм саме тих цуценят. От чим були агресивні цуценята, з мамою в підвалі лежали в коробочці. Чим вони були агресивні? Розумієте, це такі пояснення, вони абсолютно не мають, вони не тримаються ні на чому. Це просто властивість людини, так званої, тому що назвати таких людей людьми, в мене язик не повертається. От ви кажете, страшно уявити, скільки це робиться в інших містах. В інших містах України і взагалі України. Оце проблема жорстокого поводження, ескалація, як ви кажете, це проблема пострадянського суспільства? Ну, в Китаї ще от собачого м'яса фестиваль. Боролися, ніби того року відмінили, нічого не міняється. Ну, є ще такі, може, країни ще взагалі, де їх це традиція в них. Багатосотрітня традиція, де вони оце все якби... займаються цим. Ну, а в Україні, ну, через те, що, бачите, країна така, якби, на, можна сказати, на стадії становлення, так ще все не влаштовано. Можливо, що з точки зору, ну, небагата країна в плані, що не може собі дозволити. Хоча мені здається, що багато чого могла би, якби хотіла, і влада так само дозволяти для того, щоб ну, опікуватися, притягати до відповідальності. Ті ж самі штрафи. Це було б дуже прекрасне так само, якби наповнення бюджету, щоб пускати їх на тих же самих безпритульних тварин. Якби штрафи за жорстоке поводження, за порушення правил утримання вводилися. От можна, тобто, якщо міська хотіти. Влада могла би, так, регулювати? Ну, те, що в компетенції міської влади, це утримання, ну, контроль за дотримання правил утримання домашніх тварин, те, що в компетенції міської влади. Ну, суди це якби вони можуть. Ну, я не розумію, чому не жодний випадок не доведений до кінця жорстокого поводження. У мене складається враження, що поліції не цікаво цим займатися, тому що ви своїми собаками, то тут з людьми багато проблем. У мене таке склалося враження за ці роки. Тобто, це не сприймається до цієї пори всерйоз вже в
обличчя не сміються відкрито, як було кілька років назад. Але все рівно, і можливо, якщо враховувати пояснення юриста, можливо і тому, що не прописаний механізм, вони навіть, може, хто би хотів притягнути. Тим більше, якщо йдеться про безпритульну собаку, треба щось довести, якісь, логічна цепочка має бути. Трупи не завжди, є результати цього розтину. От, може, вони якось механізм не розроблений, щоб це довести. Але і бажання теж немає. А воно ж потім відбивається не тільки на безпритульних, на домашніх, скільки отрує і домашніх труїть тварин. Вплоть до того, що от випадки є, в тому числі, колись в Емеліні був такий випадок, в Рівному, що закидають просто отруту на приватні обійстя, до собак, які нікого не чіпають, і навіть не гавкають, перекидають отрути, просто хочуть нашкодити сусід, чи ще комусь щось хочеться. Теж, Тобто в даному випадку виходить так, настирливість позивача, можливо, вирішить, так? От як Галина каже, я що на раз, другий, хоча б це може справу трошечки з місця погрошити. Ми маємо надію і сподівання, що все-таки хоча б цей один випадок, але він буде показовим. Да, тому що, хоча б, розумієте, має поки бути якийсь прецедент. Поки доводиться розраховувати тільки на якусь от таку от... Мені б хотілося десь зустріти от серед працівників правоохоронних органів хоч одну людину, яка би була особисто зацікавлена, щоб довести хоч одну справу до кінця. Я не зустрічала, тобто не видно зацікавленості. Собаками, ви маєте на увазі? Мається на увазі, що от людина, можливо, буде колись якийсь прецедент, коли якась людина чи її собаку хтось... При тому, що собака... Працює теж в правоохоронних органах. Теж є. Бачите, тут так є, якщо працює, значить друг. Якщо десь безпритульно, значить ворог. От така іде, якби. Гаразд, а от за кордоном яка практика покарання кривдників тварин? Можете ще сказати? У мене подруга живе довгий час в Італії. Спілкуючись з нею, вона розказує. Я жодного разу не бачила безпритульної собаки. Я жодного разу, скільки живу, не бачила безпритульного кота. А за покарання я можу сказати з того, що можна вичитати в інтернеті. От, наприклад, в Польщі. За жорстоке поводження з тваринами відповідальність $170. Порівняти з нашими штрафами. А у нас скільки, ще раз нагадаєте, діючі? На сьогоднішній. Від 153 гривень. До 357 гривень. Це ж скільки? 6, скільки? 7, 10? Я не знаю. Очевидно, що це стримує. Якщо там дуже, за кордоном дуже, таке жорстоке відношення, вилучають тварину, забороняють до кінця життя утримувати тварину, віддаються, бачите, оце питання, що жодної немає безпритульної, а в нас на вулицях є, це знову ж таки питання того, що в нас вже п'ятий рік іде, притулок як не побудований, так і не побудований, тобто ми досі з нашими ресурсами, єдине, що можемо робити, це стерилізувати і випускати. І як тільки можемо прилаштовувати, якомога більше прилаштовувати, щоб якомога менше доводилося випускати, щоб їх було менше на вулицях. Тобто в нас такого, якби був уже такого типу притулок, як нормальний дійсно притулок, де можна було б утримувати, щоб були умови, все, звичайно, було б ще менше на вулицях собак. В нас питання, знову ж таки, що з одного боку мова йде, що треба вирішувати, а з другого боку будівництво як стояло, так і стоїть. Фактично це стерилізаційний центр, слава Богу, сам будиночок, де хоча б операцію проводити є, а притулок, як такий, от так все тягнеться, я не знаю, скільки років ще пройде, поки воно буде побудовано. А закиди можна прочитати, що притулок нічого не робить, а от ви кажете, що притулка ще немає. Не притулок. Да. Люди мені кажуть, от як це, нема притулку, якщо в нас вже 5 років є притулок. В нас нема притулку. В нас є підрозділ при КТП 1728, який займається стерилізацією навіть не входить прилаштування у функції. Прилаштування ми займаємося вже через те, що багато собак доводиться забирати по скаргам з тих чи інших причин, або вже ми деяких не випускаємо, які там одиниці остались, там, де там труять. З різних причин за 4 роки накопичуються якби вже тварини. Де вмирають господарі, нема куди діти. От, ми вже як можемо їх прилаштовуємо, тому що нам нема куди діти, вони все рівно якби довгий час лишаються на території. От, і вже вольєри треба там, зносити вже ці вольєри або реконструювати, щось робити. Розумієте, тому що ми, коли починали це, стояло питання, що через рік буде
буде будівництво. Я вже думала, що станом на 2017 рік все буде давним-давно побудовано і буде функціонувати. А возини не там. Фактично ми тільки маємо стерилізацію. Чому? Два роки тоді було, 13-14, ми навіть не могли виконувати пряму функцію масової стерилізації в тому обсязі, бо казначейство не пропускало грошей. Тобто вони на папері були, а реально їх не було. І ветеринар працював в борг за 3-4 місяці. Потім вже налагодилось це, якби плата. Стали стерилізувати. Застопорилося будівництво. Тобто мали того року продовжувати, але були внесені активісти, не сподобався проєкт, дуже довго вносили зміни в проєкт. І того року це все було застопорено, а цього року це досі ще проєкт в експертизі. Вже пройшли терміни, до речі, експертизи. Я питаю, які санкції в експертизі, що вони не вкладаються в терміни ніяких. От, коли закінчиться експертиза, невідомо. Потім ще тендер має бути 2 місяці. Коротше, я не знаю, чи до зими знову. Ми без нормальної електрики сидимо. Тобто, це не умови. Це не можна назвати умовами для того, щоб виконувати функції притулка такі, як вони мають бути. Кажучи вже про те, що немає ні карантину, ні ізолятора. Тобто це люди просто... А насправді люди гадають, що є повноцінний притулок. Правильно, тому що люди живуть в місті, вони можуть сісти на маршрутку і за 20 хвилин бути у нас. Я дуже багатьом пропонувала, і це так і залишилось запрошення не це. Ніхто не хоче приїхати на власні. Ті, які до нас їздять волонтери, вони прекрасно знають, що є, і вони прекрасно розуміють, чому така ситуація. Хто не хоче знати, ті читають, де хто що пише, де баба бабі сказала. От, із цього якби формують свої висновки. Тобто я вважаю, що висновок можна зробити, якщо спостерігаєш за роботою і бачиш, що це за робота насправді, і чому не виходить так, як хочеться. Тому що я більш ніж хто в місті зацікавлена, щоб на вулицях не було жодної безпритульної собаки. Тому що скарги на покуси і все решта йде напряму в КТП, в центр стерилізації. Розумієте? Я зацікавлена. Але в нас немає ресурсів, в нас немає можливостей забирати собак з вулиці. Якби були, звичайно, що їх би не було на вулиці. Гаразд, а не було б собак на вулиці, так? Це вирішило би проблему жорстокості? От як думаєте? Набагато би вирішило через те, що якщо не бачить людина, яка якби налаштована жорстоко, тому що це причина в людях, а не в собаках. Звичайно, якщо вона не бачить об'єкта, над яким її натурі хочеться познущатися. Вона буде інший об'єкт шукати. Буде, так, да, звичайно. Але має бути покарання і на інший об'єкт, на всі об'єкти. Щоб її, якщо вона не може жити в суспільстві нормально і гуманно ставитися до живих істот, то вона в іншому місті десь ізольована буде тоді жити і відбувати якесь покарання. Тамара, скільки тварин ви щороку стерилізуєте? Тому що можна ж почитати закидів чимало, що насправді ви чіпляєте і якісь там липові кліпси тваринам, гроші привласнюєте десь там. Я сама іноді читаю ці всі казачки, знаєте, просто люди. Я ж говорю, що, так сказати, піднятися з дивана, приїхати і взяти участь, подивитися, як відбувається відлов, і стерилізація і все, це людей не вистачає. А сидіти, писати там, що на душу. На що, кстати, що собаки з кліпсами вагітнюють. Вже минулі роки я від кількох чула закиди, я з цими людьми особисто зв'язувалася і просила показати мені цих собак, які вагітнюють з кліпсами, з номером. Вони тут же зливалися, тобто жодний випадок не підтвердився. Ще через те, що в деякі гормональні порушення, і деякі собаки після стерилізації, їх волонтери дуже хорошо годують, і вони ходять отакі о. І людям здається, що вони вагітні. І вони вагітні місяць, два, три, п'ять, і ніяк, так сказати, не народжують. Жодного випадку такого немає. Тому що я по кожному факту кажу, будь ласка, кліпса, номер, де цей випадок. Всі зразу, все, останні 2 роки вже до мене з такими закидами не звертаються. Минулі роки я знаю, що ви навіть підраховували кількість вуличних собак. Ми цього року збираємося підраховувати. Так? Скільки на вулицях? Минулого року було 800. Позаминулого ми нарахували 1600, минулого 800. Цього року ще нарахували. Збираємося от ближче до осені рахувати. Зробити щорічний підрахунок. Я вважаю, що щорічний підрахунок він має бути обов'язковим. Ми обов'язково чи в кінці літа, чи на початку осені підрахуємо, щоб мати результати по цьому року. Скажеться, що є цілі зграї собак там у певних мікрорайонах на Струтинській, ще знову таки, бачите, питання дефініції, да, визначення. Тобто треба у людини спитати, що вона вкладає в поняття зграя. Для деяких зграя це 3 собаки, ціла зграя агресивних собак. Деякі зграї бувають, якщо ще десь викидають, а нам продовжують підкидати, десь сіл привозити. Якщо так зване собаче весілля, якщо десь з'являється сучка і за нею збігаються з районів
різних кобілів. Оце може бути, але це вже поодинокі випадки. Нам зразу сигналізують, ми зразу цю сучку забираємо, зграї зникають. Треба з'ясувати, що люди от мають на увазі під зграю. Ми реагуємо на всі скарги абсолютно, ми виїжджаємо на місце, з'ясовуємо, де які зграї, і по можливості, виходячи з своїх ресурсів, де ми можемо когось перетримувати чи не можемо, ми забираємо. Тому що ми не можемо забрати зразу 5 собак, тому що нам нема де їх утримувати. Якщо є якийсь підбурювач, ми забираємо підбурювача. Решта не чіпає. А ви, до речі, не сказали, скільки от протягом року стерилізуєте собак? Ну, в різні роки по-різному. Спочатку ми менше стерилізували через ті причини, що я вам сказала. От, минулого року ми простерилізували 365 собак, цього року вже 140. От. А якої кількості достатньо простерилізувати, щоб вже от реально стримувати ріст чисельності? У нас вже було б, в принципі, ріст чисельності ми вже стримали. Якби нам не підкидали ще в Рівному залишились, ну залишилось ще. Ну, можливо, десь 100, ще 200. Не Рівні треба забувати, що підкидають. Всім підкидають, так? Так, якби не підкидали, дуже багато з'являється просто з нізвідки незнайомих нерівненських собак. Постійно. Тобто, якби йшла мова тільки про рівненських, вже, ну, зменшилось вже набагато. То ми зараз можемо дуже швидко реагувати, якщо десь з'являються от тічні суки, нам дзвонять. Раніше ми не могли так швидко реагувати, тому що було дуже багато таких собак, ми розібратися не могли. Зараз ми вже реагуємо досить оперативно. І ми стараємося в першу чергу забирати тих, які якби потребують найближчим часом стерилізації. Ну, але з огляду на те, що все одно є думка деяких людей про те, що найкращий, найефективніший спосіб зменшення чисельності собак – це навіть є закиди знищення популяції як такої. Я гадаю, що все-таки є потреба роз'яснити чи згадати, а чому людина має бути гуманною до тварин? Я думаю, що не втрачає актуальності і не втратить, напевно, певний період. Ви знаєте, я вже останнім часом, взагалі, в мене дуже великі сумніви, що людині, яка вважає, що вирішенням питання може бути тотальне знищення популяції, можна взагалі щось пояснити. Тому що немає нічого найнерозумнішого, найбезглуздішого, це вважати, що можна щось вирішити, тотальним знищенням. Це, по-перше, по-друге, що значить тотальне знищення популяції. Розумієте, це за собою тягне, це настільки безглуздо, що я навіть, розумієте, я як людина наділена розумом, я навіть це коментувати не можу, тому що це просто виходить за межі взагалі якихось. Може, от прокоментують гості ще. А може ви щось скажете? Да. Чи от, наприклад, навіть таке звичайне... Звичайно, от уявити ситуацію, що при маленькій дитині от дорослий знущається над твариною, ну нехай там батько чи знайомий. Як це вплине на психіку дитини? От якою може вирости дитина ця? Дуже тяжко вплине. Ми говоримо про те, щоб бути гуманним, а це треба починати з маличку, чи не так? Дитинство із батьків. Якщо той батько у присутності своєї дитини таке творить, значить його батьки не вчили. Значить його батьки не вчили. Школа десь не показала, що тварину не можна знущатися над живим. Навіть над тим деревом. Навіть тою квіткою. Чого її ламати, чого її палити? Її шкода, бо воно живе. Так само він знущається сьогодні над котом, над собакою, потім над дитиною, потім над якимсь бомжом ще, над ким-небудь, розумієте? Ні. Ну це ж ніби очевидні такі поняття, але ми з цим стикаємося. Настільки елементарні речі, і щоб цього не розуміти, то мені здається, що це взагалі розумна людина до цього не впуститься. Ну, а от у вашій роботі зустрічались такі от, кричущі випадки, окрім того, що ви згадали? І чи от доводилось спілкуватися з мучителями тварин? От мені цікаво, що як от вони взагалі можуть пояснити те, що вони роблять? Ні, це перший випадок особисто у моїй практиці, це ремерська ця ситуація. Так, я спостерігаю там, чи хвору та тварину, там, чи можемо допомагаємо всі своїми там друзями. Так, з мучителями я у моїх друзів, серед моїх знайомих таких мучителів немає. І маю надію, що й не буде. А вам давалось ловити, так би мовити, на гарячому людей теж? Ні. Чи спілкуватися? От мені просто цікаво, яким
може бути виправдання. От, до речі, докрутантінг, ну, так, ганебний, да. Дикунське явище. Я тільки в соціальних мережах от, читала якби, коментарі цих самих наших знаменитих і київських докхантерів, і тих, що їх підтримують. Ну, це продукт сучасного нашого, так? Ні, ну, ви знаєте, я все-таки схиляюсь до того, що люди однакові всі часи, просто по-різному проявляються. Тому є люди здорові, є люди хворі, є люди наділені емпатією, да, здатністю до співчуття, а є позбавлені емпатії. І просто, ну, вони теж, розумієте, жодна людина, ще Сократ казав, ну ніхто не вважає, що він робить щось зле. Навіть якщо людина робить щось дуже зле, вона це виправдовує тим, що це благо. Так само докхантери, вони вважають, що вони чищають вулиці, що вони захищають людей, вони теж якби герої, вони це по-іншому пояснюють. Вони теж вважають, що вони санітари, вони якось це, розумієте, ну не можна, тут нічого не можна довести, тому має бути жорсткий закон, він має дотримуватися, тому що оці всі розмови і доведення, вони до чого не приводять. Має бути закон. Ти порушив закон, ти поніс покарання. Все. А не оці розмови, які ні до чого не ведуть, а тільки продовжують страждати тварини. Все. Будемо сподіватися, що закон у тому, у тій редакції, у якій Андрій Немировський його написав, його таки затвердять. Так, дуже на це сподіваюся. Я вам дуже дякую за розмову. Дякую. Побачимось.